Відлік розпочато. Результати президентських виборів опублікували видання «Голос України» та урядовий «Кур'єр». Тож протягом 30 днів від сьогодні має відбутися інавгурація Володимира Зеленського. У його команді вже заявляли, що планують церемонію з великою кількістю людей. Сьогодні поцікавилися, де можна її провести. По місцях, де вже бував і які може обрати Володимир Зеленський, проїхалася Наталя Заморська. Олімпійський. Під час дебатів кандидатів у президенти умістив 34 тисячі людей, третина з яких, щоправда, були поліцейські. І саме стадіон може обрати для інавгурації Володимир Зеленський. Обмовилися у його штабі. Керівництво комплексу розповіло сьогодні. Сподіваються, що церемонію проведуть саме у них. Навіть продумали, як усе організувати. Якщо буде сцена з того боку стадіону, на полі, на покритті можливо розмістити саме народних депутатів України, голов церков, інших почесних гостей. Для дипломатичних представників у нас є бізнес-сектор. От тільки поки що на Олімпійському не отримували пропозицій від команди Зеленського. У який саме день новообраний президент складатиме присягу, вирішуватиме Верховна Рада. І станеться це не раніше, ніж 14 травня, на черговому пленарному тижні. Інавгурація традиційно відбувається у сесійній залі, якщо парламент не ухвалить іншого рішення. Щоб не вирішили, на стадіоні чекають на продовження банкету. У будь-якому випадку можна буде провести другу частину інавгурації саме перед народом України, не перед Верховною Радою, саме на НСК Олімпійському. І це було б цікаво, і, мабуть, би це було вже завершенням всієї історії «Стадіон так стадіон». І ще одна вірогідна локація – Маріїнський палац. Розташований він впритул до парламенту, тому для продовження святкового дійства можуть обрати саме його. У будівлі є можливість розмістити до 400 людей і ще близько 3000 на території. Однак до Держуправління справами, яке розпоряджається палацом, представники Володимира Зеленського теж досі не зверталися. Тому сьогодні вирушили ще й на ВДНГ. Саме тут знімали серіал «Слуга народу», в якому Володимир Зеленський грав президента. І приїжджав сюди на велосипеді в адміністрацію. На животу, вот тут, наб'ю тату, слуга народу. Тут за сценарієм були розташовані і парламент та Нацбанк. Тож це місце теж могло потрапити до листа бажань Зеленського. Може, майбутній президент обере саме ВДНГ, саме це місто, тому що воно символічно відображає те, що він там грав президента у звісному відомому серіалі. Я чув, що креативна команда Зеленського шукає креативні фішечки. У нас цих фішечок скільки завгодно. Скласти конкуренцію решті місць готові у столичному ботсаду імені Гришка. Кажуть, тут Зеленський знімав 2 свої ролики перед другим туром виборів. Для церемонії інавгурації чи її продовження готові запропонувати 2 просторні галявини. Перша – гірський сад, де саме пишно цвітуть сакури. Саме тут минулого року до Дня Незалежності канал «Україна» організував грандіозний концерт за участю зірок. На шоу прийшли близько 35 тисяч глядачів. Друга можлива локація – Березовий гай. Тут також дуже гарні панорамні види, якщо подивитися на Печерську лавру, оці колокола, дзвіниці. Також смарагдова травичка, газончик. Тут у нас біля також десь 3-5 тисяч людей, в принципі, поміщається. А декілька років назад у нас було 3 дні в саду. І одним із організаторів цього заходу був 95-й квартал. Так що я думаю, що їм знайоме це місце. Що обере Володимир Зеленський, стане відомо зовсім скоро. Але судячи з його минулих рішень, він не хоче поводитись, як усі попередники. Тож якусь так званих фішечок, анонсованих командою обраного президента, побачимо на інавгурації, залишається лише здогадуватись. Букмекери навіть приймають ставки на те, де та як відбудеться церемонія. Наталя Заморська, Кирило Іванов, Олександр Петровський. Сьогодні канал «Україна».